Спортивний майданчик у гімназії номер 1 почали ремонтувати минулого року у листопаді. Кошти на будівництво виділили з державного бюджету. Після цього провели тендер, участь якому взяли два підрядника. Можливість виконувати роботи отримала компанія «Традекс». Проєкт майданчика, взагалі, по проєкту, який подавався, він коштував 1 мільйон гривень. Да. І був тендер оголошений на 1 мільйон гривень. А він депінгував ціну, тобто пустив ціну до 800 чимось тисяч, щоб виграти, тому що інший учасник надав більшу суму грошей. А надалі він зрозумів, що за ці кошти він не зробить однозначно, тому що зрозуміло, що це коштує дорожче. І він вніс зміни в проєкт, збільшив майданчик, але зменшив там по роботам. Тобто це мав бути багатофункціональний майданчик, мав бути футбол, волейбол, баскетбол. 6 жовтня 2017-го підрядник отримав 30% авансу, а це понад 200 тисяч гривень, і розпочав роботи. Підприємство обіцяло об'єкт здати в експлуатацію до завершення навчального року. На цих кадрах ви бачите, як виглядав майданчик 24 травня. Тут наступного дня мала відбутися урочиста лінійка. Я його бачив декілька разів тут на майданчику, і останній раз це було в травні. От, де він мені обіцяв, що да, каже, я постараюся це зробити до кінця, верніше, десь, по-моєму, до 25 травня він обіцяв. Ну, як бачите, не зробив. Упродовж травня і от до сьогодні, 6 липня, жодних працівників тут не було. Директор підприємства «Традекс» Костянтин Подольський відмовився від інтерв'ю, але у телефонній розмові чоловік розповів, що майданчик завершений на 70%. За його словами, роботу не продовжують, бо департамент містобудівного комплексу не розрахувався за виконані попередні роботи, а ще зобов'язав облаштувати перевагу території біля майданчика. Цього в проєкті немає. Невиконання робіт – це чисто суб'єктивні їхні проблеми, внутрішні, тому що кошти всі були. На спортивному майданчику, що на території гімназії номер 1, гуляйте займаються спортом і чернівчани, які мешкають поруч. Для цього мікрорайону це є єдиний майданчик такий, що всі сюди сходять, і діди, і бабушки з онуками, і батьки. І баскетбол, і волейбол тут гралося, і футбол діти ганяли тут. Тепер нема. Мені тут незручно кататися в велосипеді. Тут все розбито, тут можна впасти. Під час самого будівництва спортивного майданчика технікою було зруйновано асфальтове покриття у дворику школи. Про це розповів Ярослав Городенський. Проводиться робота по тому, щоб оцінити розмір шкоди, яка нанесена будівельною технікою, внаслідок чого було зруйновано асфальтове покриття. Ми підприємству вручили, дуже довго ми його шукали, бо він від нас бігав. Вручили йому повідомлення про розірвання договору з ним. Зараз від нього чекаємо, що він би запроцентував ті обсяги робіт, які він фактично виконав. Ми їх перевіримо по якості, приймемо і тоді виведемо баланс, хто кому що должен. Зі слів посадовця, найближчим часом відбудеться тендер на продовження будівництва спортивного майданчика у Чернівецькій гімназії номер 1. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».